Моя мама дуже мудра, доросла вже жінка, вже за 70 років, тобто вже далеко за 70. Але хочу привітати її все-таки з Днем Матері і також всіх жінок, всіх матерів привітати з цим прекрасним гарним святом, побажати, щоб побільше здоров'я, побільше, як би сказати, часу, щоб ви знаходили не тільки на своїх дітей, але й на себе завжди. Завжди ваші другі половинки завжди радували вас та дарували побільше тепла, любові та радості. Також, щоб це, звичайно, зараз дуже важкий день і час для матерів, тому що дуже зараз війна у нас. Тому бажаю усім матерям, щоб всі сини їхні повернулися додому. А загалом хочу побажати просто гарного жіночого щастя. Моя мама дуже гарна, розумна, талантлива. Я дуже її люблю. Хочу побажати їй успіхів, мирного неба, щастя і здоров'я. Поздравляю вам тебе з Днем Матері. Бажаю тобі здоров'я, щоб в тебе було все добре, у твоїх внуків було все добре. Ну, буде і у нас все добре. Побажати всім матерям, щоб у них все було добре. В мене дуже гарна мама, в неї дуже гарний голос. Я бажаю їй, щоб вона жила дуже довго, щасливо, щоб в неї було тільки все гарне. Терпіння і хай не ображають дітки. Любимо її, да, хай мамам допомагають і миру всім. Вона добра, дуже хороша. Мене підтримує, щоб в неї було все хорошо, щоб в неї були хороші боси на роботі, все хорошо вийшло. Я хочу побажати мамі, щоб вона була завжди рада, здорова і щоб в неї було дуже багато тюльпанів. Вітаю свою маму, бажаю їй такого ж красивого, ясного неба, як і зараз у нас у цей час є. Їй вже 50, майже вона працює на вагонзаводі, вона полюбляє дуже гуляти, дуже політикою зараз інтересується. Я не дуже з нею багато спілкуюсь, але я намагаюсь трохи більше якось це зробити. Усім мамам бажаю всього найкращого. Живіть, любіть та будьте любимими. Щастя, здоров'я, любві. Моя мама хороша, саме добре, саме красиве. Джани мене. По-турецьки. Моя мама, моя душа. Ми тебе любимо. Я маму люблю, вона самая хороша, самая лучшая, самая красивая. І воспитує, кроме мене, ще двох моїх овчарок. Моя мама поетеса. Пише з 12 лет стихи. Могу прочитати. Прочитай. Про Кременчуг. Радуга весенний, город Кременчуг, подарил улыбку, словно верный друг. На большой планете пристань для души. Родину покинуть сердцем не спеши. У его каштанов ты взрослел и рос. Испытал немало радости и слез. Молодой и древний, шумный и живой. Временем проверный стал моей судьбой.